подивилися парк. Розділили підрозділ на дві групи. Одна на кольцо, перша на кільцо видвинулась. Наша в парк видвинулась зранку. 15 минут і контакт почався. Снайпер пристрелював. Полягали хлопці за цими деревами. Виїхала броня. Ну, зразу броня виїхала, а потім снайпер попрацював. Що перемолотила всіх пацанів. Перескидувала по запчастям. На жаль, дуже багато і дуже для мене була велика особиста втрата. Це Вовчик Осінній. Він теж гранатомётчиком був. Стрілять не вміг, автомата покажи, як заряджати. Схватив муху і побіг. Короче, що запам'яталось в той день? Запам'яталася російська техніка, яка заїхала на територію Бузкового парку і просто впритул почала розстрілювати військовослужбовців, хлопців, які героїчно захищали Херсон і які залишились тут. Ми приїхали 1 березня. Висипались всі з автобусу і розділились на дві групи. Перша група була знаходилась тут, друга група знаходилась на вхідній на нафтопереробний завод. Особисто я займав позицію біля лабораторії, біля сход. Звідси була піднялася техніка від епіцентру, і ворожа БМП заїхала одразу в дерева, де були розміщені хлопці, почала їх розстрілювати. У нас була, АК-74, коктейлі Молотова, гранати і 4 мухи. Особисто для мене місце трагедії, яка трапилась 1 березня, що не дивлячись на переважаючі сили Збройних сил Російської Федерації, хлопці вийшли, ну, тобто ми вийшли, грубо кажучи, з голими руками захистити своє місце, місто, герой Херсон. Більше 20 хлопців загинуло. Ну, за деяких ще знали, що тут в окупації, бо так вже там бо, з дружиною нашого цього командира другої роти, я позвонив на його телефон, а вона взяла трубку і вона сказала, що він загинув. Так, це що я знав. І так ще пару чоловік. А потім вже як вийшли з окупації, то вже трохи більше вже узнавали. Військова частина не забуває ані про ці події, ані про учасників цих подій. І ми постійно ведемо роботу із військовослужбовцями, які брали участь у цьому бої, і з родичами загиблих військовослужбовців. Тобто допомога, яка може бути надана військовою частиною і юридичною службою військової частини, вона постійно надається. Так, є в нас певні труднощі з цього приводу. Які саме труднощі? Ну, під час окупації Херсону деяка частина документації була знищена, деяка була загублена, тому ми не завжди можемо оперативно відреагувати на запити, які надходять до нашої військової частини. Проте керівництво, командування військової частини постійно займається тим, що відновлюються ці документи і надається допомога як учасникам цих подій, так і родичам загиблих військовослужбовців. Цей пам'ятник було встановлено завдяки хлопців, які зараз у Херсонській теробороні, встановили цей пам'ятник на знак того, що це місце скорбі, жалю, пам'яті наших воїнів, які захищали місто Херсон від окупанта. І завжди будемо пам'ятати їхні сім'ї. Звісно, треба час. Я дуже люблю свою дитину для того, щоб через якісь там, я не знаю, енне кількість років, щоб вона оце зараз ще раз все пройшла, хватить. Не хочу ні своїй, ні чужим дітям такого. Закінчиться війна, армію, я в армії служити я не хочу, я просто закінчиться війна, я не знаю, чим я буду займатися.
Пока не остановлять, пока не зажмурять, я